60 учасників обласного конкурсу «Великодні писанки» створювали авторський дизайн найважливішого пасхального атрибута – писанки. Конкурсанти були поділені на 4 вікові категорії. За 3 години часу, за допомогою писачка, віску та фарби, кожен автор мав створити щось унікальне із елементами власного задуму. Сьогодні вони за власним творчим задумом розписують авторську писаночку. Пишуть її на протязі 3 годин, а потім перед журі вміло її захищають. Кожен елемент та символ розпису писанки має певне інформаційне навантаження. Діти розповідають, що перед тим, як сісти писати, потрібно для себе з'ясувати, що має донести твоя робота. Від зображення українських рушників до зображення оленя – все має власну інформацію. Ну а якщо на Великдень запланували освідчитись коханні, тоді даруйте писанки із зображенням зірки. Моя писанка буде присвячена 25-й річниці Незалежності України. На ній будуть зображені рушники, які показують різні героїчні шляхи нашого народу. Ідея – це зображення природи. На писанках я зобразила оленя, який пригорнутий до дерева. Дерево – це уособлення всього світу. Зображено зірка і дубове листя. Зірка – це символізує... Подарувати писанку зіркою означало освідчитись коханні, а дубове листя асоціюється з силою і могутністю. Скільки років існує писанка, стільки років існує у людей прагнення, щоб її створити. Це і є свідченням про те, що ніякий режим не може знищити культурну спадщину українців. І писанка для чого взагалі виникла? І як оберіг, і як дарунок. В ній є все. І бажання урожаю, бо це бажання урожаю – це бажання добробуту. І довголіття бажання, і кохання, і дітей. Учасники зізнаються, що коли ти вже змиваєш віск та у твоїх руках народжується великодня писанка, душа радіє. Ну, по-справжньому і душа очищується, і радіє тоді, коли ти вже змиваєш віск. Тоді ти бачиш, як народжується писанка. Це моє улюблене свято. Воно означає мені бути щасливою людиною. І мене в душі дуже радісно, коли воно наступає. Журі за підсумками великодньої виставки обрали найкращі роботи переможців. Відзначені писанки відтепер цілий рік будуть представлені на постійно діючій виставці в обласному центрі науково-технічної творчості.